не проти конкретно цього раунду. Гомере, я читаю повідомлення в чаті, що нам дякують і всій студії Мейнкаст, і, звісно ж, нашим глядачам за допомогу в закритті збору. На РЕП дякуємо Сайбрід Метал вам за те, що ви ці збори робите, і за захист нашої держави. QR-кодик, можливо, скоро у нас з'явиться на екрані, щоб ви могли підтримати наші збройні сили. А поки що команда Face заходить і просто до себе, додому, на Б-плент. І тепер для Liquid дуже складним стає цей перший раунд. Так, так, так. Ось вам і зворотній бік монети після того, як ви стакнули А. І, ну, виявляєтеся в дуже невигідному становищі для себе. Під ретейк нічого не готово. Легше сейвити ці три армори, кити та смоук. І, можливо, посподіватися на якийсь операцію «М'ясний щит» дефуз у другому раунді. Ну, просто так, сейвлять армори. Такий у нас вийшов, знаєш, перший раунд без першого раунду. Я чесно скажу тобі, після такого міража, у нього кінцівка була яскрава, але в цілому мапа така млявенька була від джиту. Немає тут, то доведеться вже на стрільбу свою покладатися. Твіст позиції, яка зазвичай або виграє вам, або нічого не робить в цьому раунді. Тут ще і кіндер підключається, як же Liquid розвалюють цей раунд. Покладається на те, чи вгадали, чи не вгадали. Суперник, який, ну, на даний момент нема жодної причини вважати, що вони здатні його пройти в БО3 серії. Там командочка, яка виходить в кожен гранд-фінал на турнірі, на якому приймає участь в цьому сезоні. Так що так, є певні проблеми. З тим, що ви повірите, якщо ви не будете показувати вашу ідеальну гру, дійсно, от оптимальний КС, те, чого бракувало від деяких гравців Face, буде занадто все складно. Ну і поки Liquid не здолали теж, але шанс продовжити гойдати раунд все одно залишається. На одного Маркса йдуть, і Кіндар за Б2 з Калашем. Проти нього один червоний рейн і три майже фулові гравці. І тут і Кіндер, і Твіст обидва дають по мінусу. 2 в 2 ситуація, і Кіндер нарешті вибивають. У Твіста 16 хп, ну і треба сейвити АК. Так, в такому матчапі це може і не зіграти свої ролі. Ти у нас... Лобсі з Фейзрейн перестрілюють JKS, але у нього залишається занадто мало хітпоінтів. Тут ультимейт. Польська скеля дуже надійно тримає ці ребра. І йому треба забрати когось ще для того, щоб шанси своєї команди на ретейк на А були гарні. Чи взагалі не пропустити нікого? Прострибують, він побачив! І ще одного мінусу, майже четвертого також. Нічого тут нав відіграв круто. І останній фраг 2-2 від Liquid. Liquid двічі. Це було б цікаво подивитися. Ладно, Василева, Керріган, ти що робиш? Ще другого? Ай, ну, тут тімейт вже допоміг, Твіст допрацьовує на мідлі. Дуже гарно. Тепер питання, там же Марекс, там же підпушив на банані. Твіст з юспом просто намагається утримати цей плент. Боже, як же він довго жив, тут Нав підходить. І Нав нічого не зробив, і Якіндер не дочекався, і Якіндер з МПшкою. Іде, зараз є можливість одного швиденько в спину забрати. Якіндер. Його тут не чекають. Його тут не чекають. Він постріляв гарно по Робсу. Один на один проти Фроузена. І... Бачив, щойно, де його опонент. Але тепер... Там 8 куль! А вже не помітили. Фроузен забирає клатч. Проти фейзів з калашами є Кіндер. На бойлерній. Дуже складно тут. І приціл не туди поставив свій. Рейн. Хоче ще одного забрати. Five-7 мінус 2, тайм-аут може не врятувати, ультимейт не так гарно спрацював. Five-7 твіст трейдиться недостатньо гарно. Якимось дивом Фейс виходить знову на більшість по живій силі. Погано грав, він був в потрібному місці в потрібний час. А ультимейт за ВП це дуже сильна зброя. Не використовують поки що GKS, мінусує тільки одного. Але сетап тут у Liquid, ну просто ідеальний. Ну це не треба програвати зараз, це дуже важливий раунд. Всі умови для цього є, Frozen відкриває твіста. Тут ультимейт в пленті, його також забирають. Без шансів! Фейс проходять сетап з 4 гравців на А пленті на Інферно. І виграють дуже важливий, ключовий раунд першої половини. Проїхалося хедшотами по всьому А-сайту. Те, як винесло твіста, це взагалі не смішно. Навіть взагалі все. Грати фейзи. Ми починали з гойдалок, та останній раунд прям проїхався по опоненту. Зараз пастка в потрібному місці. Є шанс повернутися до форсів. Є діга, ультимейта не перевірив до кінця. Він досі ховається. Не було коктейлю, виходить з префайром. Встиг навіть влучити по Фроузну. Але яка різниця? Далі вдвох захисті розпікали Робса. Той, звісно, без бою не здається. Але все одно раунд 2 в 2. І подивіться, що роблять фейзи. Одразу фаст вихід на арку. Звідти на Б-плент на встановлення бомби. Прочитали те, що Марекса тут не буде. Більше того, навіть могли його зараз почути. Мені здається, знаєш, вони
вони розуміли, що Єкіндер, на якого вони можуть вийти, скоріше за все, без девайсу, а от GKS. Але Керріган стріляє по GKS, GKS двох забирає другого через смоук. О, за флешка така була. А тут ультимейт провалюється по позиції, не очікував він тут трьох гравців вже побачити, думав, що там всі напевно будуть іти через лонг. Ой-ой. І шанси все ще є у Фейз на восьмий раунд для себе. Щось краще б і не брав Авік, походу, в такий момент ультимейт зовсім не зорієнтувався. Я не знаю, яка то флешка була така дивовижна, але подивіться, яка трійка гравців залишається у Фейс на подібну клач ситуацію в найбільш зручному для захисту плейнті. Це, на секундочку, і Фрозен, і Робс, і Брокі. А у захисту все менше і менше часу на ретейк, там непогані гранати і кити. Робс не помітив, здається, да, гравця, який там через смок, там трішечки, можливо, голова навіть на секунду з'явилася. А тим часом мінус Фроузен, мінус Брокі, ну і ось він. Ось він має бути, Робс! Єдиний, хто це може зупинити! І у нього не вдасться. А може і час? Ну, вистачає. Недосвідченість, але арена, можливо, також впливає тут. Ой, як горять фейзи, але вони проходять. Ревіл, і в нього GKS, GKS, GKS! Трібл кіл, Джастін Севедж! Досі фуловий, а вже половини гравців фейс то й нема. Знайшли GKS-а. Але це все ще можливий раунд для фейс, навіть попри те, що тільки що GKS зробив 8 фрагів поспіль. Все ще фейзи можуть забрати восьмий раунд для себе, а там економіка на той останній раунд першої половини, вона буде посередня. В найкращому випадку для Ліквід. Дуже схоже на попередній раунд ситуація, коли у Фейс є бомба, але вони в меншості, і це знову апленд. І ой, Роб знову спалив позицію, по-перше, а по-друге, не вбив гравця. Тут важливо те, що Рейн поки свою позицію не спалив. І цей байт може спрацювати. Ось Рейн. Тепер про нього на безгарні знають. Рейн взагалі не контролює свою стрільбу. Часу мав. Коли висновок, якщо ти не граєш рік, а потім повертаєшся, будеш грати так само. Висновок, Велкон з чемпіони мажору. Велкон з чемпіони мейджору виходить, так. Поки ми це все обговорювали, Єкіндар загинув, щоправда, і... Так. А ну стривайте, тут все одно Нафт за Б3 грає, в нього формальна хоба від капітана, його команди. Рейн взагалі на другому мідлі. Ой, твіст, який на шиф по Керрігану робить! А тут вже не на Б, мені здається. Чуй же! Ультимейт, ой-ой-ой-ой-ой-ой! А там ще мінус по Фроузену. Пап, не влучив! Та що ж таке? Так хайпав ультимейта і не може жодної кулі завідкучити. Він просто не зупинився, коли стріляв. І знов не влучає ультимейт. Так, ну тімейти принаймні роботу всю головну виконують. Мінус половина хп Робса. Тімейти ультимейта. Мінус твіст. GKS підходить теж сюди. Вдвох вони залишаються. Бомба нарешті ставиться. Виходить у нас... А, до речі, а GKS взагалі очікує тут зараз? Мінус ультимейт, Рейн, який приціл від нього! Що взагалі відбувається? GKS останній. І тепер все, що вмагається від Фейс, це грати цей момент у двох. Вони ретейкають церкву. GKS шукає, він не знає жодну позицію. Для Джастіна я не знаю, як такий раунд вигравати, шанси мінімальні. Все правильно напад робить. Ой-ой-ой, ну яка ж позиція у Фейс, а? Ну як майстерно вони відіграють цей раунд, це просто жесть. Бідний GKS. Йому абсолютно тут не позаздриш. Шанси йому все ще, до речі, дають, але вже не на дефюз, а на фраги. Ну, він намагається просто встигнути, і Фейс забирають. Ой, лишенько. Цікаво, може Робін декілька потилиць зібрати? Примудриться, ні, його вже перевірили. Хоча із втратами. Мінус Єкіндар, мінус GKS та з встановленою бомбою Ліквід. Ну, бомба — це значить форс, можливо, якщо навіть раунд програєте, але треба вигравати. Бо цю позицію Нафа, мені здається, Керріган взагалі не читає, і це для нього буде проблемою. Мінус Керріган. Що далі? Ультімейта також ніхто не чекає, тільки зараз, але він що так погано. Сьогодні? Боже, що сьогодні з ультімейтом? Ну це просто жесть. Сіті, побігти на Б. Брокі відкривається, забирає Кіндера 5-3. Ще й виживає далі. Боже, як тут Брокі класно відіграв зараз. Так само, як Фейс вже не зіграєш, Брокі ще й повертається такою нахабності. GKS точно не чекав, встав ще 6 сотнями баксів в кишені опонента. І далі Брокі, ну, трошки намагався вже всіх зафармити, не принципово це важливо. Твіст 1-5 розкрутився на 2 мінуси для себе. Чекає на третього, та що ти зробиш? Занадто, Брокі в позиції, готовий, забирає Нафа. Ну, хлопці, такі мапи потрапляються. Ліквід такі мапи не ламають, зазвичай. Ну так, це має бути 8 поінтів, я не знаю. Вихід в 3. Насправді реалістичний, я так вже, знаєш, просто настільки би шансово виглядали попередні дуелі, що виглядає, що тут все, кінцева зупинка. По факту, Фроузен плюс Керріган, ну скажіть мені, що ця зв'язка імбово виглядає. Так ай, і є. Ай. Ай, та що ж таке? 5-0. Поки що там Фейс дуже складно буде опинитись. То їм поки що, знаєш, просто би на мажорі опинитись. Точно, це було б вже гарно.
А Frozen забирають, до речі, тут останній форс, останньої надії, якийсь від Liquid. Але здається, що це буде успішний п'ятий раунд для них нарешті. Хоча трошки поборотися в рамках другої половини на Inferno зможуть Liquid. Так, це вже бомба, це вже раунд Ропсу і Рейну. Насправді, нащо вам ті екзит-кіли? Ідіть сейвіть. Ну, знаєш, знаючи гравців Фейз, вони могли б, ну, якщо б там все ж таки, знаєш, їх трішки, напевно, і керігани, вони самі не приспокоїли, вони могли б піти і ретейкнути. Таке я. Від Фейз, насправді, на цьому турнірі, мені здається, я бачив, як вони 2-3 ходили на Б. Можливо, навіть це були Рейн і Робс якраз. Вони там вскривали абсолютно джиту спокійно. Рейн першого, другого, так, третього і... Стараєшся, ковер. Фух! Ну, і це, насправді, опис цього інферно. У фейзів, навіть якщо опонент забирає два раунди поспіль. Гроші останні, от після цього ми вже будемо з вами серйозніше говорити за камбек, якщо взагалі доведеться. І Кіндар вже знайшов свою загибель, хаєшечка під Маракса. Не здивуюся, якщо Керріган знову четвертим піде на, коли Твіст іде з бомбою. Все, знаєш, у Ліквід ще є така традиція, у них обов'язково є якийсь заливний раунд, в якому вони можуть просто не встигнути донести бомбу. Вони просто пересиджують, тут Брокі забирає Нафа. 2 в 4, дуже складна ситуація вже для Ліквід. В цьому 19-му раунді. Така позиція, ну, якби по лонгу була інфа, Брокі би вже вигравав цей раунд префайром. Так, буде спроба виходу. Брокі все ще гарна позиція, просто не так легко буде дати фрішний кіл. Цікавий пік може бути від ультимейта зараз, але... О, вдалося, ще й Ропса забирають. Керріган тим часом мінусує ультимейта. Ну, останній твіст, 15 секунд, капітан Ліквід, капітанський клатч, 1-3, читає ще одного, але Frozen його забирає, 13-6! Потрібні гравці знайдуть той конфіденс, якого їм так бракувало на першій мапі. В нас вже пістолетка починається, Брокі на беретах приймає твіста. Ой, а тут і Ропс на беретах також, звідки там стільки куль, звідки стільки пістолетів, щось без шансів абсолютно! Фейс виграють пістолет. Звучить підозріло. Так, мінус Керріган тим часом від Нафа. Повертаємося до ігрових подій. Друзі, Ліквід, треба також повертатися в цю серію і показувати нам свій Counter-Strike, з яким вони дійшли до чвертьфіналу цього Бласта. Для цього їм було потрібно обіграти навіть двічі в групах, і вони це зробили. Тепер суперник попростіше, але щось їм сьогодні дуже нелегко. Поки не присутній Фін Андерсон, то, можливо, буде трошки легше грати Ліквід в цю контруху. Особливо враховуючи позицію і Кіндара. Маракс промотився на кічен, не втямки про це Фролзену. Все, зробили свіжий пірсинг. І наче вже сказали все. Раунд за нами. Дякую, дякую, дуже цікаво. Під Б обидва гравці нічого так і не зробили. Це 2-1. Треба сейвити 3 девайси. Я сподіваюся, Фейс не будуть тут занадто авантюрно грати. Вони не планують екзит-кіли шукати для себе. Це буде саме сейв. Ти знаєш, ти так сказав, зробив свіжий пірсинг. Я подумав, а як виглядає не свіжий пірсинг? І перестав в цей момент думати над, це, над цим питанням. І дивлюся над тим, як GKS тут забирає одного і його розмінюють. Рейна про те, що вже опоненти виходять на точку. Перші бомби відкриваються проти Frozen. Ультимейт без шансів відкисає. Хоча у Frozen 12 хп. Формально біда в тому, що він один. Бомба під коннектор, ніхто не намагається прошивати. Ой-ой-ой, бомба! Ой, бомба не поставлена, який провал! Шо це міг би бути ретейк 5-5, але смоук закінчився дуже невчасно. І це поразка в раунді для Ліквід. А як ви це допустили, Ліквід? Алло, що це було? Вийшли на точку, перший просто до гранат. Якось так фейзи там, знаєш, от вони, це не просто, знаєш, ой-ой-ой, Роб забирає ультимейти під флешкою, ультимейти, друже, ти що ж з тобою сьогодні відбувається, як же важко. Друзі, розбурхайте справжні емоції, які дуже зараз потрібні Ліквід для перемоги. Разом з офіційним спонсором трансляції GGBet Twist бере гру в свої руки, забирає Брокі. Там хаєшка залітає Кіндору на 50 хп, вихід через яму на А. Я не знаю, як зібратися докупи ультимейту. Так. Щось Рейн дуже нахабно зараз зіграв, але подивіться на ХП. Самі хібали в кращому випадку. Керріган вже душить спину, причому на такому таймінгу, що ледь твістца в спину не перестріляв. Пожити б трошки, виграти час якось, заділейти встановлення бомби, щоб Фін Андерсон встиг допомогти, та це він зараз дуже, мені здається, в незручний таймінг може вийти. Мінус GKS вже 3 в 3. Спина не чекається зараз, мінус Робс. Це бомба знову. Це бомба знов на землі. А відійти може? І гранат немає, і ХП немає у Флая. У Нафлая 4 ХП, у Якіндера 51. Як Керріган чисто Берактарчукович мовиться, йде далі вперед до останнього. Нафлая десь не бачив. І грошей немає. Но ні сьогодні, ні завтра в матчі проти Наві, друзі, не варто списувати такі команди з рахунків. Мінус Брокі. Якіндер відкриває Бепленд, а тут нікого взагалі, окрім Фроузена, який під апартами відіграє.
І він забирає Кіндера. Основний стак в мідлі перебуває, і досі вони не бачили Робса до кінця. Позиція Робіна ризикована, але зі стрільбою він собі може дозволити і подібні муви. Ультимейт знайшов для себе кіл все ж таки, хоч і не завіком, але приємно. Тепер Рейн другий. Ой, на що, коннектор чекнуть вони взагалі? Чекають, та яка різниця? Мінус Рейн тим часом на розміні Керрігана. Не читає GKS! Фроузен вже сюди йде, зараз буде пікати з шорта. Дуже складно для Нафа, і Фроузен все ж таки закриває цей раунд. З напрацьованим стабільним дефолтом це може звести все на нівець. Спробую Ліквід, але знаєте. Керріган за угом. Ой-ой-ой, як повело прицільчик. Мінус твіст, тим часом Брокі в трьох з тімейтами буде зустрічати Беплен. Просто ну важливо, знаєш, раунди то колись брати, що зброю, що без зброї. Ну хоч якісь для Ліквід. І це не виходить абсолютно. П'ять можуть вийти все ще на 7-5. І це буде дуже непоганий результат для цієї половини, але для цього треба, щоб Робс не вбивав за ВП першим фрагом на ентрі у дев'ятому раунді. Авіку Фейскоан. Така новина з'являється у Ліквід після фрагу. Коктейль під ноги GKS-у, почули, де Джастін знаходиться. Це достатньо багато інфи дає одразу Фейзам. Просто так в палаці навряд чи хтось тусується. Як же вони, от зліва направо? 2-7 GKS, 2-7 Twist, 2-7 Ultimate. Ultimate, все ж таке. Причому, знаєш, по обличчю ультимейта, мені здається, взагалі ніколи не можна зрозуміти, відчуває він якісь емоції, не відчуває, він виглядає як абсолютний термінатор. І це те, що ну, дуже сильним і надійним його робить з моменту приєднання до Ліквід, але не в цьому матчі поки що. Але як гра виглядає з його боку? Виглядає так, наче руки тремтять. Ставився. Такий. Речі, там Кіндер сам бомбу заносить на аплент. Що його зараз тут підріжуть? Я не знаю. А бомба підрізалась. Що, що? Робс, Робс, Робс! Та як вони це дозволяють зробити? Ейс, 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 ейс від Робса! Бігати інколи. Так, раз. Ні, ну, хлопці. Так, ультимейт щось розмінює. Фіксуємо ейс від Рокі, да, зараз тепер потроху. Це жесть, це жесть. Дабл знайшовся. Ще три попереду. Як може катка виявитися ще більш розгромною, ніж Інферно було? Здавалося, що дуже важко зіграти гірше, ніж на Інферно, але поки всі шанси у цього міража є для Ліквід. На Інферно вони хоча б грали, коли да. Програвали. Тут ігри немає взагалі ніякої. Там все ще два АВП живі. Зараз побачимо, що вони зможуть тут зіграти. Рейн все побачив, все зрозумів. Брокі одразу іде по допомогу своєму тіммейту. Пік під флешку. Ні, просто хаєшка накидається. Ще мінус по ХП і на шип від Рейна. Та ну що вони ставлять? Ну це що таке відбувається взагалі? Ну як проти цього відігравати? Це надто легкий Counter-Strike для Фейс сьогодні. 8-1, дуже скоро можна дев'ятку перетворитися. Брокі тріпл знаходить, GKS заганяє з усіх сторін. 15, здається, було, да? Чи щось таке? Керріган! Керріган двох вбиває, третього пробиває! У четвертого нема ХП, все! Та бувайте все. Ой-ой-ой-ой, ну це просто... Сьогодні фанатам Фейс можна буде з задоволенням піти і попити пивка за що перемогу там своєї команди. На турнірному сервері можна Surrender протискати, F1 натискати можна? Не можу. 5-0. Треба забирати останній раунд половини. 10-20 хоч щось. З другої спроби влучить, мінус на флай. Тренування камбеків 11-1. Просто репікає яму три рази і просто тільки зараз він вмирає. Так воно і є. 11-1. Лікіндер одного, і все, поки що. Тут є ультимейт. Ультимейта сплітують, але тут є Ноф і Твіст, які відпрацювали і забирають, здається, цю пістолетку. Та ви що? Залишається Робса достріляти, всі йдуть на полювання, мінус Твіст. Але у Робса 9 хп. Робс такий, насправді, хитрий гравець, що може ще й бомбу якось тут примудритися поставити. Не знаю, як саме. О, це радіють камбеку від Ліквід зараз. Поїхало, 1-11. 18 секунд, Робсу треба щось зробити. Радше за все віддатися, звісно, але на шляху до цього можна ще фраг 2 знайти. Ні, не знайдуться вони. Намагався поставити бомбу. Там, схоже, по розташуванню були, але тут щось вихід починається абсолютно інакше. Ще й Керріган коннектор вимикає. Що, все, награлися, наф, 1-3. Бомба буде встановлена. Так, бомба буде встановлена, нафу треба вбити трьох гравців. Мінус сапка виходить для когось. Почекай, почекай, це ж сценарій четвертий ще. Може наф зараз... Слухай, наф може взяти такий клач. Взагалі-то так. Інфи, звісно, нема, кіти є при цьому. Ну, треба пробувати. Смока на бомби ще нема. Сейвити АК точно, це не варіант, ну все.
зробити, наприклад. Що там, нюк ви можете? Нюк, Ancient, та там Na'Vi сильні зараз. Ну, на Ancient точно, на нюці так буває. І ну теж там насправді. Там просто, та знаєш, там буває складний шлях, але гарний результат. Рейна забирають в мідлі, ситуація 4 в 3. Дві сильні зараз. Ну, на Ancient точно, на нюці так буває. І ну теж там насправді. Там просто, та знаєш, там буває складний шлях, але гарний результат. Рейна забирають в мідлі, ситуація 4 в 3. Твіс з пістолетом. Ну і Нав на АВП. Ультимейт 6-14. Провальний абсолютно чвертьфінал може вийти для нього, якщо тільки його зараз тімейти не допоможуть взяти цей раунд, а потім і 8 після цього. Пам'ятаєте, як я розповідав, коли Нав в соло просто вирішив собі взяти Авік і грати в окремий Counter-Strike на Інферно? Так от тоді його команда виграла. Після того, може і зараз. Такі зусилля індивідуальні. Мені здається, він просто підібрав, який випав з ультимейта, ні? Да, можливо. Я просто трішки пропустив ще цей момент. Ні, ну він в ямі вмер. Там в ямі, да? Ну, можливо, да. Не. Ультимейт занадто далеко вмер для подібного. Але Нав опиняється в потрібному сайті. Слухай, насправді вони знають, і інфа є. Почув там, Якіндер, він цікаву позицію в мідлі там зайняв. За боксом. І першого забирає Нав. Керіган спину вже знаходить, але другого не чекав твіст. Здігла його, вирубає. Другого не вдається, Якіндер останній. Позиція класна. Його побачив щойно? Я не знаю, здається, да. І він побачив, подумав. Принаймні, він вже спалився, скажімо так. Якіндер, в клач ситуації один проти двох. Про його позицію відомо. Схоже на GG, фінішна пряма. Маркс просто розводить зараз на перехресний вогонь. Не підставляється нема, нього. Якщо що. Кітів нема. Ну, треба щось робити. Є смоук, ти можеш віддати, хоч щось зробити. Ні. Робс просто вийшов, сказав мені на бридо, зробив фраг. Музику, музику, ну, перемогли ж фейзи. Та звукар ще на перекурі, він тільки-тільки вийшов.